Сьогодні, слава Богу, не дивлячись навіть на пандемію, на певні обмеження, ми його проводимо, як то кажуть, офлайн, вживу. Сьогодні цікавий дуже формат, тому що діти та талановиті наші будуть приймати участь разом з дорослими, вже фахівцями. Вони разом будуть, нам покажуть свої таланти. Я вважаю, що це взагалі чудово, я це обов'язково ще скажу для всіх, це чудовий формат, тому що діти – мотиватор для дорослих, а дорослі – мотиватор для дітей. Їм є куди ще рости, є певна, навіть, ну, це не межа, це такий обрій, куди треба рухатись. І я дуже сподіваюся, що от з нашою підтримкою і з підтримкою так само дорослих вже фахівців ми десь в якомусь найближчому майбутньому ми побачимо їх вже на великих майданчиках світових, європейських.